Доброго дня, друзі! В країні продовжується поширення епідемії смертельно небезпечного для людства коронавірусу. Але нікуди не поділися смертельно небезпечна епідемія у вигляді російської агентури та російських пропагандистів, великомасштабних аферистів та корупціонерів, що загрожують існуванню незалежної та суверенної держави Україна, навіть ще більше, ніж той коронавірус. Та більш того, для більшості з них епідемія зіграла, як то кажуть, на руку. Я продовжую робити життя і деструктивну діяльність цих негідників якомога прозорими, щоб ускладнити їх ворожі плани та зробити їх життя в нашій країні та їх діяльність якомога важчими. І так, аферист Пальчевський. Чому я приділяю багато уваги в своєму блозі? Тому що він один з найбільш активних, деструктивних персонажів, який працює на ватний проросійський електорат на каналах Медведчука, де він отримав повний карт-бланш. Пальчевський постійно світиться на каналах Медведчука, так само, як і відомі епічні українофоби – і Рабінович, і Портнов, і той самий Шарій. Повернемось в минуле. Нагадаю, Пальчевський – це аферист з великим стажем, який має подвійне громадянство, який так і не позбувся російського паспорту. В свій час він тоді обдурив СБУ при анкетуванні, не вказав, що у нього російське громадянство. Раніше Пальчевський вже прославився своїми аферами, тому не дивно, що він продовжує працювати в своєму стилі. У 2009 році, коли з'явились чутки на спалах пташиного грипу, Пальчевський вирішив попіаритись і на цьому. Саме тоді він і з'явився на екранах телеканалів. Він представлявся провідним епідеміологом, вірусологом і якимось ще медичним світилом України. Виступав у білому халаті з мікроскопом, немов він щойно відірвався від якихось наукових досліджень у галузі епідеміології. І розповідав з екранів, як запобігти поширенню пташиного грипу, як треба приймати препарати, давав медичні рекомендації. Всі приймали це за чисту монету, тому що він представлявся як засновник компанії Євролаб, і всі тоді думали, що він медик. В якийсь момент Пальчевський міг посперечатися з популярністю навіть самого а-ля доктора Комаровського. Збирав прес-конференції, робив заяви про масштабні епідемії, які нібито ховаються, і навіть з'являвся у прямому ефірі Кисельова. В своєму стилі поводився на цьому телешоу буйно, таврував чиновників від медицини, натякав на куплені якимось дипломи, а себе називав людиною, яка безпосередньо займається діагностикою. Після чого Євген Кисельов поставив Пальчевському просте запитання. А ви практикуючий лікар? Андрій Пальчевський. Ні, я хімік, але керую компанією Євролаб, тому можна мене вважати лікарем, не практикуючим. Нагадаю, Пальчевський закінчив Московський військовий інститут іноземних мов, який випускає фахівців для головного управління розвідки Російської Федерації, але розповідає, що він лікар. Як вам така логіка афериста? Але довго просторікувати Пальчевському про віруси і боротьбу з ними не довелося, бо в студії, крім інтелігентних гостей, знайшовся ще один лікар, не практикуючий, але що медициною енергійно займається. А саме незабутня Ірина Кільчицька, яка зрозуміла вмить, поставила свою колегу на місце, я цитую, «Ви спочатку наведіть порядок в своєму Євролаб, де самі неякісні, неточні аналізи, а потім давайте зауваження всім, хто тут знаходиться». Після чого Пальчевський змовк, як ошпарений, і діагностикою в студії більше не займався. А ще через кілька днів його лабораторію прикрила санстанція. Що відбувається зараз? Пальчевський спійманий на мега-афері спекуляцію на тестах на коронавірус та приховуванні позитивних результатів продовжує повчати всіх підряд та звинувачувати інших у шахрайстві, заробляння на коронавіруси, ніби нічого з ним не відбулося, перекручувати та переводити стрілки.
Він всіх таврує та звинувачує, всіх окрім себе. Як кажуть, кращий захід, ну, це напад. При цьому медіахолдинг для розумово відсталих, знай політека, яку за бетаферму заблокував Фейсбук, продовжує джинсувати на замовлення Пальчевського, видаючи на Агора сотні хвалебних матеріалів. Пальчевський використовує все, що відбувається в країні, для самопіару, виступаючи експертом майже у всевозможних питаннях. Але добре, що він, як і раніше, не називає вже себе лікарем. Наразі, відчувши, що його афера з тестами на коронавірус серйозно підпортила йому репутацію, Пальчевський вирішує запустити програму свого відбілювання у ЗМІ. Окрім жовтого медіахолдингу «Знай політека», Пальчевський підключив додаткові сайти та телеграм-канали. Ну, тут всі прекрасно розуміють, скільки для цього треба грошей, щоб розміщувати такі замовні матеріали. Ось сайти, на яких з'явився матеріал з відбілюванням Пальчевського. «Голос.ua», власник Влащенка Оксана Миколаївна, дружина головного комуніста Петі Сімененко. «Аргументи і факти в Україні». Ну, це ясно, що тут, по суті, стирчать за поребрикові вуха. «Контакт.ua» – це просто сайт, де джинсують. «Антикор.ком.ua» – це відвертий жовтий сайт Костянтина Черненка. «ord.ua.com» – відвертий жовтий сайт Станіслава Речинського. «Ukrainenews.com» – сайт з медіахолдинга «Інтер» Фірташа Льовочкіна. А трохи пізніше і обозріватель Михайла Бродського, який оформив відбилення в стілі інтерв'ю. Ще раніше опублікований матеріал «Лабораторія Євролаб мародерствують в Україні» було видалено з сайту обозріватель, але він залишився в кеші Google. Тобто Пальчевський вже почав де зміг дотягнутись за чистку матеріалів про своє мародерство. І це не вперше. Раніше я вже розповідав, як він зачистив всі мої матеріали про свою діяльність на ресурсі Романа Шрайка «Сайт.ua». Пальчевський вирішив, що все ще може лишитись весь в білому. Викинув за казуху на ватні, жовті та зашкварені сайти, де почав ще більше голосно волати, що всі навколо мафія, подонки і взагалі підступні люди, тому що наїжджають на такого білого та пухнастого Пальчевського. І якщо кричати про це якомога голосніше через гівнохолдинг «Знай політека» та жовті ватні сайти, то суспільство негайно забуде і про вартість тестів, і про приховування результатів. Всі замовні матеріали починаються однаково. Один з лідерів суспільної думки. Єдині, хто трохи змінили формулювання – це «Українські новини» та обозріватель, журналісти якого оформили матеріал як інтерв'ю. Всі інші не заморочувались. Як тест їм прислали, так вони його і вкинули. Одночасно Пальчевський почав відбілювати себе та свою клініку «Євролаб» на каналах Медведчука 112-му та News One. У програмі на 112-му Пальчевський знову почав розповідати про те, що здав свого четверолапого друга собачку в готель та як вона може бути переносником коронавіруса. Як такий великий, вибачте, інфекціоніст та вірусолог не в курсі, що вчені не знайшли доказів того, що домашні тварини і худоба можуть бути переносниками коронавірусу COVID-19. Вчені визначили, що хоч вірус виживає на слизових оболонках тварин, але без реплікації. Тобто ризик отримати інфекцію від домашнього улюбленця мало ймовірний. За словами дослідників, на даний момент ні домашні тварини, ні м'ясо худоби не становлять загрози для людини. Пальчевський в програмах безперервно нахвалює Євролаб. Почав розповідати, що працівники його клініки передали маски і захисні комбінезони державній поліклініці номер 4, в якій абсолютно нічого нема. Щоб ніхто не сумнівався в масштабності благодійного жесту, вивів на монітор за своєю спиною фото цієї потужної гуманітарної допомоги. Далі Пальчевський розповів, що його Євролаб
взяв 535 тестів за космічними розцінками. Я нагадаю, тести у клініці Євролаб коштували від 1500 до 16000 гривень. Особисто мені вони обійшлися вже в Україні $7 за одиницю. Позитивних результатів виявили 12, з них 6 були підтверджені німецькими лікарями з Шаріте. Звичайно, про те, що ці результати були приховані, друг Зеленського сказати забув. А відкрите кримінальне провадження щодо цього факту проігнорував та не прокоментував. Зате він пояснив, що висока ціна тестів через те, що він купував їх у перекупників. Тобто в усьому знову винні Бариги, а Пальчевський білий та пухнастий. Чому такі він замовляв їх у перекупників, нікому не відомо. Особливо мені, звичайній людині, не пов'язаній з медициною, щоб замовити ці тести, знадобилося усього пару годин на пошук інфи в інтернеті та декілька дзвінків. Потім Пальчевський наїхав на владу, але не наїхав на президента. Знову цар добрий, бояри погані. Обізвав мерзотниками і клоунами від медицини тих, хто вважає, що його приватна клініка не має права наживатися, тобто робити аналізи на коронавірус. Звичайно, згадав і про милосердя, точніше, попросив усіх бути милосердними. Аналогічний ефір Пальчевського відбувся і в іншому телеканалі з холдингу Медведчука «News One», висновок до якого підводить Пальчевський такий. Його клініка «Євролаб» може все, державні – нічого. Він сам янгол у плоті, а хто не вірить, той мудак. Ну і наостанок про друзів. Свою собачку Пальчевський все одно дуже-дуже сильно любить, але тільки свою щиру та безкордонну любов до неї проявляє на відстані, на великій відстані. Друзі, в цей складний час бажаю кожній вашій родині здоров'я. Будьте обережні, притримуйтесь рекомендацій МОЗу та умов карантину. Бережіть себе та своїх близьких, як робимо це ми. Моя родина вже 19-му добу на домашньому карантині. Також дякую за розповсюдження моїх відеороликів. Не забувайте підписуватись на мій YouTube-канал. Всім пока, далі буде.